я можу зробити тільки 8 кілограм. Я буду робити розіграш. Фрімен, ти чув, копняка в сраку. Усім привіт, з вами канал StrongCratch. І я автор цього каналу, ніж надрілося це урити, ну так, це я, Войтоцяк Микола. Я знаю, там того тижня чи два тижні тому, менше з тим. Це відео, яке було, воно було не дуже веселим, таким негативним трошки, це видно по лайкам навіть. Ну а я вас запевняю, оце відео буде цікавим та веселим. Я вам раджу подивитися його до кінця, після короткої реклами. Якби я був дівчиною, я би мав би самий кращий манікюр. І це тільки тому, що я знаю Роман Вікторію, яка свою роботу робить із професійним рівнем. Вона знайде підхід до любого клієнта. Вона зробить так, що клієнту це дуже сподобається. І навіть якщо клієнт не знає, який він хоче манікюр, не знає, який вигляд, який колір, вона завжди знайде підхід під любого клієнта. І клієнт завжди буде задоволений. Ссылку на її сторінку буде в описі. Звертайтесь. Отже, ми провели своє тренування і ми з Дімою Тур'яном домовилися, що я буду робити негативну фазу. Я мав зробити 32 кілограма, але, на жаль, я тільки попробував 30 кілограм. Плюс, я йому сказав, що 28 кілограм на 2 повторення мені все одно не виходить, як би я би не хотів. І він мені сказав, попробуй зробити гантельками, жим гантелями. І я пишу, добре, питань нема, і він пише, 10 кілограм. Ну, я йому кажу, чекаю, воу, я можу зробити тільки 8 кілограм. Пробуй. Ну ось, як це все відбувалося і що ми робили. Отже, на рахунок жиму я зробив 20 кілограм, 25 кілограм, пізніше після 20 я зробив 27 кілограм, після 27 – 28. І як на диво, я 28 пожав. І навіть коли я пожав 28, я чув, що 28 на 2 все одно я би не зробив. Після 28 ми зробили негативну фазу. Не дивиться, як мій брат мене страхуває, просто ще нічого не знає. Але він молодець, він мене підстрахуває. Він зараз там улибається. І почервонів. Після того всього жиму я перейшов на жим гантелями. Взяв я 8 кілограм і впевнено зробив на 10 повторень. Отже, якщо я зробив 8 кілограм на 10 повторень, це можна зрозуміти, що 10 кілограм, ну, я би зробив на разів раз, можливо два. Тому що для мене навіть 2 кілограма різниці, це для мене є багато. Але я тільки одного не можу зрозуміти. І навіть Діма Тур'ян теж зараз, я думаю, він здивується. Як, якщо я жму штангу 27 кілограм, а гантелі 10 кілограм, я пожати не можу. Ну, якось, да. Якось так. Отже, заки я почав готуватися до трицепса на блоці. Наш Андрійко уявив себе Ален Делоном і почав зажигати до всіх жінок, які ходять у наш спортзал. Почав я робити трицепс на блоці. Перший підхід я зробив на 20 повторень. І після 20 повторень я хотів поекспериментувати. Чому поекспериментувати? Тому що там пише зробити 100 повторень за мінімум підходів. Я настільки доекспериментувався, що я зміг зробити 50 повторень.
на даний момент руки просто болять. Я зробив 20, 50, 30 повторень. Нагадую, на тренажері один блінчик, на мою думку, він десь важить 10 кг. Рахуйте, для мене 10 кг на 50 повторень – це є дуже хороший показник. І непоганий навіть. Після трицепса на блоці я перейшов на французький жим. Сама штанга має 10 кг. І не хотів я прибавляти вагу, бо самі розумієте, зробити трицепс на блоці, 100 за мінімум підходів і перейти на французький жим, де я можу зробити 4 підходи по 8 повторень, я не хотів прибавляти. Сама штанга має 10 кг і я поробив цю вправу. Експериментувати з вагою я не хотів після такої вправи. Якщо, наприклад, я місцями поміняю на другий раз вправи, тоді можна експериментувати на рахунок ваги з французьким жимом. А так я не хотів. Отже, дорогі друзі, ось таке тренування ми сьогодні, вчора, тобто в п'ятницю, тому що хто знає, може в неділю викладу це відео. Ось так ми провели наше тренування. Андрійко тренувався, правда, він зараз про тренування не думає, бо на другий тиждень у нашого чемпіона день народження, і він зараз каже, я не хочу так сильно тренуватися, тому що я готуюся, всі мої думки, до дня народження. Ми його зрозуміли. І тому я тепер зрозумів, чому він так сильно танцює в нашому спортивному залі. Я його розумію, нова компанія, новий тренажерний зал для нього, плюс день народження, і в нього емоції просто переповнюють. І так, дорогі друзі, хочу сказати вам, підпишіться на мій канал, поставте лайки, розкажіть про мене своїм друзям. Якщо чесно, я вже замахався це говорити. Реально. Серйозно? Я все одно це говорю. Отже, хочу вам нагадати, зараз на даний момент ще одна людина підписалася на мій канал, і взагалом вже є 180 підписників. Це мене дуже тішить, і я радий, що люди за мною слідкують. Отже, що я хотів вам ще нагадати, що якщо мій канал набере 200 підписників, я буду робити розіграш, який іменно я не буду вам говорити зараз, я поки що ще буду планувати, буду думати, але обов'язково я це буду робити. Пам'ятаю, колись був розіграш на рахунок селфі-палки, і виграв його Роман, і він був задоволений, він мені дякував. Це собі робота. Правда, його жінка мене насварила, чому вона нічого не отримала. Це розіграш. Так що, Вікуська, не обіжайся на мене. Я думаю, на другому розіграші все ж таки хтось виграє. Це не точно. Підписуйтесь, розказуйте про мене своїм друзям. Все ж таки, я розумію, ви бачите мою спортивку, що я вже теж маю нарешті свій костюм із своїм логотипом. Да всім насрать! Я почав якийсь бред говорити. Так що, друзі, підписуйтесь. Що ти завжди тичеш на мене? Коля, давай також. Я тобі дам півкілограма цукерок, а ти скажеш, я вийду. Ви чуєте? Півкілограма цукерок мені дасть, ага. Дулю, бачу таку смаку? А може й буду. На рахунок попереднього відео, яке я робив, я робив запитання, який препарат, якого можна купити в аптеці або із спортивного харчування, може викликати прищі, нудоту, спазми і ще якусь штуку. Фрімен написав, що це є метан. Фрімен, який метан? Невже метан можна купити в аптеці? І невже він рахується до спортивного харчування? Метан рахується майже як мінімальний, легкий та дешевий, можна сказати, як хімія. Його не купиш в аптеці, його не купиш у спортивного харчування. Те, що я назвав, ви, напевно, не повірите, це є прості вітамінки С. Це вони теж є в спортивному харчуванні, і вони доступні в аптеці. Іди, купляй, ці вітаміни С взагалі дуже, дуже дешеві. І так вони викликають оці категорії, що я назвав у попередньому відео. На жаль, активність маленька, ніхто не дав свої варіанти. Так що, Фрімен, вибачайте, неправильно відповів. Але думаю, все ж таки, я ще раз роблю таке
запитання, і я думаю, хтось на тому виграє. І не забувайте про підписників. Будь ласка, кличте їх, хай підписуються. 200 підписників, і я роблю розіграш. Всім добра. Як з такими людьми можна робити, скажіть мені? Треба виганяти оце все. От таких людей треба виганяти з кімнати. Ну, пропіар мій інстаграм. Ну, ти вже канал свій мав, і що? А, лайк, лайк, лайк. Копняка в сраку. Фрімен, ти чув, копняка в сраку.